Чи визнаєте в цьому свою вину? Не визнаю. Показання давати будете? Після всіх свідків заявлено стороною обвинувачення. Але будете? Так, звичайно. Прикарпатський журналіст Руслан Коцаба, звинувачений у державній зраді та шпигунстві, готовий дати свідчення, хоч і не визнає свою провину. Щоправда, говорити він буде після допиту усіх свідків справи, а також розгляду відеороликів та документів. Суд із такою позицією погодився, та з'ясувалося, що на першому засіданні не виявилося жодного свідка, тож у суді оголосили перерву до 29 квітня. Адвокат підсудного такого повороту подій очікувала. Всі свідки, які заявлені, а їх 60-ків, вибачте, їх можна слухати скільки завгодно, вони нічого нового, особливого і цікавого, звичайно ж, не повідомлять. Вони всі достатньо однотипні. Обвинувальний акт прокурор зачитував майже 20 хвилин. Руслана Коцабу звинувачують у закликах відмовлятися від мобілізації, а також у співпраці з російськими каналами. Якщо його провину доведуть, журналісту загрожує до 15 років ув'язнення.